Привіт! Мене звати Смовш Софія, мені 16 років, я навчаюся в 11 класі ліцею Ліди. Починаючи з 8 класу, я беру участь та перемагаю в різноманітних конкурсах, турнірах та олімпіадах з природничих дисциплін міського та всеукраїнського рівнів. Також я займаюся в лабораторії КПДЮ, де проводжу різні біологічні, біохімічні та біоінформатичні дослідження. Як ви вже зрозуміли, сферою моїх інтересів є хімія та біологія, і наразі саме вони займають більшу частину мого життя. Наприклад, цього року я працюю над науковою роботою в Інституті органічної хімії, яка пов'язана з синтезом оптично-активних диметилфосфінильних аналогів фотемустину. Власне, фотемустин – це діюча речовина препарату для хіміотерапії, тому синтез вдосконалених її аналогів дозволить в майбутньому вивести на ринок більш ефективні протиракові лікарські засоби. Взагалі, той факт, що я маю можливість змінити світ на краще та допомогти людям, займаючись наукою, мотивує мене і надалі розвиватися в цій сфері та вдосконалювати свої знання кожного дня.